Українські суди продовжують дивувати всю країну скандальністю своїх рішень. Що це? Тимчасове запаморочення на фоні виборчої кампанії? Чи все ж таки системна проблема? З останнього. Наприклад, славетний окружний адміністративний суд міста Києва скасував рішення Київської міської ради про перейменування Московського проспекту столиці на проспект Степана Бандери і проспекту генерала Ватутіна на Романа Шухевича. Позиція суду: при перейменуванні була порушена процедура, а також відсутнє належне обґрунтування прийняття таких рішень. Щоправда, київська влада все одно обіцяє закріпити за проспектами нові назви. Реваншу не буде. По-перше, ми готуємо апеляцію на рішення окружного адмінсуду Києва, що скасував рішення Київради про перейменування двох проспектів на честь Степана Бандери та Романа Шухевича. По-друге, на наступній сесії Київради ми за процедурою ще раз ухвалимо рішення про відповідне перейменування радянських проспектів. Київські проспекти були перейменовані ще в 2016 та 2017 роках. Чому ж рішення з резонансних у суспільстві питань приспіло саме зараз? Гаряча тема у розпал передвиборчої кампанії. Проросійські політичні сили будуть намагатися заробити електоральні бали на скасуванні перейменувань. Патріотичні і націоналістичні на його відстоюванні, відзначають деякі експерти. Це рішення дійсно могло б здивувати, якщо не знати про попередні, так би мовити, успіхи окружного адміністративного суду, відповідають інші фахівці. Саме цей суд вже встиг скасувати націоналізацію Приватбанку. Відстороняв від виконування обов'язків міністра охорони здоров'я Ульяну Супрун. Та перелік його скандальних рішень можна продовжувати ще довго. Окружний адміністративний суд Києва – це вже мем. Українці в соціальних мережах жартують, що він може навіть заборонити спеку чи скасувати повернення росіян у парламентську асамблею Ради Європи. Якщо ж серйозно, то в рамках судової реформи вже кілька років, як окружний адміністративний суд взагалі мав бути ліквідований. Але куди там? З політичних мотивів його вирішили не чіпати, тому що це дуже важливий суд в нашій системі, тому що саме в цей суд потрапляють майже практично всі рішення центральних органів влади, тобто саме центральних органів влади, вони оскаржуються в рішення цих органів, оскаржуються в окружний адміністративний суд міста Києва. Тому це суд, який в судовій системі один з найвпливовіших. А до багатьох людей в цьому суді є великі претензії стосовно доброчесності, тому вони діють як одна команда. За прикладами неідеальної доброчесності далеко ходити не треба. Суддя Олеся Чудак, яка скасувала рішення про перейменування проспектів, за даними активістів, під час Євромайдану брала участь у переслідуванні протестувальників. Судді окружного адміністративного суду вже давно ні на що не зважають, відзначають фахівці. Так, в квітні судді цього суду мали проходити кваліфікаційне оцінювання. Це обов'язкова процедура перевірки всіх суддів нашої держави на їх відповідність займаній посаді. Але на цю перевірку судді окружного адмінсуду просто масово не з'явилися. Всі судді різко захворіли і не прийшли на здачу іспиту. А на наступний день з'явилися на роботі. За законом, в принципі, це підстава для їх звільнення. Ну, але Вища кваліфікаційна комісія цього не зробила. Окружний адміністративний суд останнім часом затьмарив собою навіть інший взірець українського правосуддя – Печерський районний суд Києва. Але той не збирається просто так випускати з рук пальму першості у прийнятті скандальних рішень. Нещодавно цей суд з четвертої спроби таки встановив, що колишній голова Одеської обласної адміністрації Михайло Саакашвілі начебто протягом 5 років безперервно проживав на території України. Це дає йому можливість балотуватися у народні депутати. Мабуть, всі знають, що Саакашвілі в Україні не було з лютого 2018 року, коли він був видворений, до травня 2019-го. Але у Печерського суду, мабуть, своє власне літочислення. Рішення по Саакашвілі, до речі, виніс скандальний суддя Сергій Вовк.
У 2012 році за сфабрикованою справою він засудив до 4 років позбавлення волі Юрія Луценка. Суддю Вовка позбавляли недоторканності, ухвалювали рішення про його відсторонення з посади. Але через рішення адміністративних судів він повернувся і продовжує вершити видимість правосуддя іменем України. Чи інший випадок? 6-й апеляційний адміністративний суд зобов'язав Центральну виборчу комісію зареєструвати нардепа-втікача, якого звинувачують у фінансових махінаціях, Олександра Онищенка, кандидатом у народні депутати на позачергових виборах. Мовляв, він теж проживав постійно в Україні останні роки. Просто виїжджав на змагання з кінного спорту. Які саме змагання – невідомо. Міністерство спорту теж це заперечує, але у суду інша думка. Врешті-решт ЦВК таки домоглася скасування рішення щодо Онищенка. А Саакашвілі все ще сподівається на допомогу українського судочинства. Виникає логічне запитання – що з цим усім робити? Фахівці вважають, що відповідь всього одна – визнавати провал судової реформи і починати її спочатку. А саме з повного перезавантаження двох керівних органів в системі судочинства – Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. На жаль, представники цих двох органів, вони фактично набиралися з урахуванням політичних впливів, так, і тому представляють різні політичні кола, різні політичні еліти. На нашу думку, туди треба набрати тих людей, які представляли, по-перше, фахові якісь організації, по-друге, обиралися за участі громадськості та міжнародних експертів. Зі зміною керівництва Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів з'явиться шанс на те, що переатестація рядових суддів буде більш ефективною. І за прийняття сумнівних рішень суддів будуть притягувати до відповідальності. Що для цього потрібно? Політична воля нової влади. Інакше правове українське судочинство так і залишиться жартом. Сумним жартом.